Два місяці у СІЗО без застави. Такий запобіжний захід Шевченківський райсуд столиці обрав для двох підозрюваних юнаків, колишніх атовців, які вбили дитину бізнесмена. Засідання відбувалося у закритому режимі. В перерві батько, який вчора поховав свого трирічного сина, зачитав прізвища людей, яких він підозрює у замовленні свого вбивства. Список чималий, щонайменше сім прізвищ від бізнесменів до суддів. Подробиці у Валерії Ковалінської. У коридорі суду десятки телекамер, ще більше – правоохоронців. У Шевченківському райсуді сьогодні посилена охорона. За зачиненими дверима через заходи безпеки по черзі слухають справи Андрія Лавреги та Олексія Семенова, яких підозрюють у вбивстві трирічної дитини, сина депутата Київської обласної ради та бізнесмена В'ячеслава Соболєва. Напередодні з ними на місці злочину провели слідчі експерименти. Одного водили по вулиці, ймовірно, він був коригувальником, а іншого привезли до хостелу, звідки він у неділю зробив постріл. Поруч з журналістами у коридорі чергує і голова комітету визволення політв'язнів. Каже, прийшла проконтролювати справу, бо звинувачують у вбивстві добровольців. Причому про добровольців-націоналістів. І для мене, наприклад, важливо розібратися, чи це дійсно ці хлопці, як вони мотивують цей вчинок. За годину до журналістів виходить родина Соболєвих, яка напередодні поховала сина. В'ячеслав заявляє, йому погрожували протягом 4 років. Підкидали чеку від гранати та писали записки. У мене навіть до цього негодяя, які можуть бути претензії? У нього ж місто мозгов, воздух гуляє. Коли мені кажуть, от не обезпечили, ребята прийшли з війни. У мене в житті були ситуації, коли у мене, крім спортивних штанів, одягнути нічого було. Ну я ж не пішов в чиї-то життя забирати. У мене тільки один вопрос к його другу. Ти ж бачив, що я в машину сів. Тебе ж мене заказали. Тебе мене заказали. Так стріляй в мене. Ти ж бачив, я з двома дітьми сів в машину. Це ж діти. В'ячеслав питає дозволу у дружини на оприлюднення прізвищ та дістає клаптик паперу. Каже, зараз не звинувачує їх у замовленні вбивства, а лише хоче, щоб цих людей перевірили на детекторі брехні. Серед них є і відомі імена. Фамілії слідчі. Двох суддів, які за час своєї роботи стали мільярдерами. Ємельянов Татько. У мене є ще два прізвища. Останнє я оставлю для себе. Олександра Грановського, знаєте такого? Саша, присядь на детектор. Я хочу послухати, що ти мені розкажеш. На закиди вже встигли відреагувати. Слава Богу, що Слава не вважає, що я особисто до цього причетний, але чомусь думає, що мені можуть бути відомі якісь обставини цієї трагедії. Заяви та припущення, які з'явились в ЗМІ, в тому числі від відомих журналістів, про нібито мою причетність до цієї жахливої події не більше, ніж цинічне бажання використовувати горе людини у своїх меркантильних інтересах. Мати хлопчика згадує останні хвилини життя свого сина. Збиралися після ресторану їхати купувати собачу будку. Коли ти з сім'єю сідаєш в машину, йде твій маленький синочок, несе малюнок, йде за ним дочка моя, якій 10 років, сідають в машину, і коли мій синочок говорить, мамочка, а куди ми далі їдемо? А я кажу, додому ми їдемо. А папа каже, ні, ми поїдемо собаці будку купимо, щоб вона не замерзла. І це, і все, і це була крапка, і цей постріл. Я кажу чоловіку, швидко нажимай на газ, я дивлюсь, він живий. Але в ту мить я повертаюсь, я бачу, що моєї дитинки немає півголови. Обох підозрюваних на час слідства відправили на 2 місяці у СІЗО. Валерія Ковалінська, Інна Боднар, Андрій Романок та Олексій Осавчук. Спецкор 2+2.